Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 березня. Сьогодні у випуску. Сумська облрада лишається без першого заступника голови. Народними піснями підіймали бойовий дух прикордонників артисти Сумської філармонії. Імена переможців громадського рейтингу спортивної особистості Сумщини назвали у Державному університеті. Сумська облрада лишається без першого заступника голови. Щодо його кандидатури депутати не знайшли спільної мови, але разом внесли зміни до бюджету Сумщини, зокрема відмовили у виділенні понад 6 мільйонів гривень футбольному центру «Барса». Друге пленарне засідання обласної сесії починається представленням Людмили Говійної, нового і єдиного депутата від партії регіонів, адже фракція регіоналів в облраді саморозпустилася, замість неї утворилися групи «За європейську Сумщину» і «За розвиток Сумщини». Натомість стала більшою фракція «Батьківщина», до неї приєднався «Фронт змін». У новому статусі депутати розглядають низку бюджетних питань. Серед них відмова у наданні будівельній компанії «Федорченко» майже 7 мільйонів гривень на зведення гуртожитку для майбутньої футбольної академії «Барса». На сьогоднішній день із 9 мільйонів нами отримано 2,3 мільйона. Остальне було построєно за свої гроші. Якщо я зараз приостановлю будівництво, це буде музеєм там в парку. Я думаю, прошу вас, депутату, подойти взвешено к этому вопросу. Или у нас в бизнесе не будет до вас доверия? Там є питання правового характеру. Які правовідносини між так званим фондом, який фінансував, також співфінансував це будівництво, і обласною радою. І поки ми не розберемося з цим питанням, юристи, ми не можемо цього робити, ми порушимо закон. Тому що правовідносини не з'ясовані. Ми ж говорили із Віктором Михайловичем також. Не питання, якщо ми з'ясуємо, що там все гаразд, ми винесли це питання на наступну сесію. Однак найбільш суперечливим стало питання обрання першого заступника голови облради. На цю посаду «Батьківщина» пропонує лідера своєї фракції Віктора Лисенка. Недотримання законів, регламенту і недотримання політичних домовленостей брати участь не будемо. І це буде перший заступник голови якоїсь там частини обласної ради, а не всієї ради. Ну я не хочу от участвувати в такому виборах, коли вони не прозрачні. Я не против. Взяли власть, берите на себя ее. Ну давайте не унижайте нас, депутатов. Я прекрасно знаю Лысенко. Вот. И думаю, что вот такая команда, когда одному 36 лет, и человек не имеет понятия, где он работает. И второй человек идет зам, который тоже не знает по политическим понятиям, что нужно сейчас делать в области. Давайте не будем мы смешить общественность. Когда таким образом просовываются замы в течение 15 минут здесь, и заходят какие-то люди в зал и что-то здесь нам объясняют. Як альтернативу частина депутатів пропонує свою кандидатуру. Деркача Миколу Андрійовича. Це та людина, яка на цю посаду ще раніше повинна піти, це та, кого попередній губернатор Чмир, я вважаю, в незаконний спосіб звільнив зі своєї цієї роботи. І та людина, яку підтримує депутатський корпус нашої ради. Було пропозиція нормальних людей. Всі знаєте Деркача Николая Андрійовича, спеціаліста. Я хотів так би, щоб у нас у Николая Олексійовича сидів такий зам, який би до наряду розказував, що потрібно робити на сьогодні. Після 4 годин переговорів депутати вирішують провести з цього питання таємне голосування. За кандидатуру Лисенка віддають свої голоси лише 32 народних обранці. Відтак обласна рада продовжує свою роботу без першого заступника голови. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Депутати Сумської обласної ради сьогодні підтримали ініціативу Валерія Волкова. Вирішили звернутися до керівництва держави і своїх колег-депутатів з усіх регіонів України, аби почати децентралізацію влади. Майдану боролися за іншу систему влади. В результаті відбулася лише зміна керівних облич. І хоча країна перейшла на парламентсько-президентську форму правління, на місцях без змін. Президент призначає своїх представників в областях. Відтак, у зверненні йдеться про скасування адміністрації обласних і районних, а їх повноваження слід передати органам місцевого самоврядування, тобто радам. Розширити наші повноваження, то, щоб ми, ні ці кандидатури, які нам спускають, от, ми повинні були або обсудити, или же мы должны быть выдвигать сами их. В странах Европы вот эти вещи, то есть назначение на эти должности происходит прямо в парламенте, то есть на местном уровне. Есть областной прокурор, то его выбирает и областной совет. И он ему подзвитен, и
этот областной совет может его уволить и спросить за соответствующие нарушения, которые сейчас нужно, будем так говорить, незамедлительно убрать. Комунальне підприємство «Міськводоканал» потребує нових економічно обґрунтованих тарифів для населення. На цьому наполягає нова менеджерська команда. Зміна тарифів за водопостачання та водовідведення дасть змогу привести до ладу мережі, розрахуватися з боргами і модернізувати надання підприємствам послуг. Єдине підприємство в Сумах, що забезпечує містян водою, продовжує лишатися в скрутному становищі. З року в рік ситуація на міськводоканалі лише погіршується. Керівництво головною причиною такого стану називає відчутну різницю в тарифах. Сумські тарифи для населення відстають від реалій на 2 гривні. А саме по водопостачанню діючий тариф на сьогодні 2 гривні 22 копійки, собівартість на сьогоднішній день 3 гривні 14 копійок. По водовідведенню 1 гривна 96 копійок. Собівартість 2 гривні 93 копійки. Минулоріч через цю проблему підприємство втратило понад 20 мільйонів гривень. За останні 4 роки міськводоканал взагалі недоотримав близько 85 мільйонів. Відтак менеджмент знову підготував низку пропозицій для перегляду тарифу. Для того, щоб отримати економічно обосновані тарифи, ми подали документи в Нацкомісію, для того, щоб підняти тариф для населення. Хоча на сьогодні достатньо складний цей процес для реалізації. Второе, ми подали документи в цінову інспекцію з цілею отримання тарифу на обслуговування внутрідомових сітей. Окрім економічно необґрунтованих тарифів, існує інший важливий чинник занепаду водоканалу – значні борги населення. На 1 січня 2014 року сумчани не сплатили до комунального підприємства 13,5 мільйонів гривень, бюджетні установи орієнтовно 53 тисячі гривень і інші споживачі біля 3 мільйонів гривень. Ці кошти, говорить головний інженер підприємства Йосип Тисівський, допомогли відремонтувати зношені каналізаційні та водопровідні мережі, водозабори та очисні споруди і, звісно, напірний колектор. По водопроводу це близько 70% вже зношених замортизованих мереж, по каналізації десь 60-65%. Якщо порве одна ця нитка, на якій сьогодні ми працюємо, напірного колектору, то, звичайно, всі нечистоти підуть або на акваторію міста Суми, або виліються в річку Псел, яке приведе до екологічної катастрофи. Стан напірного колектора – головний біль міськводоканалу. Минулоріч його так і не відремонтували. Цього року в міському бюджеті на його реконструкцію закладено близько 4 мільйонів гривень. Якщо заплановані кошти знову не виділять, ремонтувати колектор власним коштом підприємство не зможе. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. Роменські правоохоронці під час спільного патрулювання з активістами самооборони затримали місцевого жителя, який влаштував стрілянину в центрі міста. Капітан міліції Олександр Ващенко та активіст самооборони Андрій Токар у складі спільного патруля заступили на охорону громадського порядку міста. Проходячи по центральній вулиці, вони почули постріли. Правоохоронець наказав їм, цій людині, склати зброю, як ми її вже побачили. На що ця людина не відреагувала і почала в наш бік стріляти. Чоловік почав тікати, відстрілюючись у бік патруля. Аби зупинити втікача, працівник міліції прийняв рішення застосувати травматичну зброю. Вигукнув йому скласти зброю і зробив попереджуваний постріл вгору. На це людина не відреагувала, зробила декілька пострілів в його сторону. В цей час підбіг я, звалив його з ніг і вибив з правої руки пістолет. Але, на жаль, без травмування не обійшлося. Куля зловмисника влучила правоохоронцю у ліву щелепу. Чув мені в ліву щоку, в нижню частину. До сих пір куля із цього пістолета знаходиться у мене в скулі. Потрібно оперативне хірургічне втручання для її видалення. Тобто це така пам'ять? Це буде така пам'ять. Вже у відділку міліції з'ясувалось, зброя, з якої палив хуліган, була травматичною. Чоловік стверджує, купив її для самозахисту, а в тому, що застосував безпідставно, звинувачує спиртне. А скільки ви перед цим потреблювали? Ну, я підсчитував при першому просі бокалів 5 пива, це точно. Тобто, 2,5 літра.
І в Сові там кафе. Я присутствував, ну, недовго там, але мене чим-то вгощали, не знаю, то лі коньяк. Сожалею, що я його купив, приобрел. Це, звісно, лишнє, воно нічого не дало, тільки хуже. Сьогодні стосовно чоловіка відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство, поєднане із застосування вогнепальної зброї». Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Екологи, волонтери та правоохоронці Сумщини на варті рослин, занесених в Червону книгу України. Вони разом проводять обласну операцію «Першоцвіт» з метою захисту рідкісних квітів. З приходом весни на прилавках усіх куточків області майорять різноманітні квіти. Здебільшого це підсніжники складчасті, білосніжні, кримські, проліски, черемша. Втім, такий букет може обійтися надто дорого, бо первоцвіти занесені до Червоної книги. На цьому тижні міліція спільно з Державною екологічною інспекцією Сумської області, громадськими інспекторами з охорони природи та юнатами провели рейди з метою виявлення порушників природоохоронного законодавства. В ході рейдів тільки на ринках обласного центру було виявлено 20 порушників. Стосовно їх міліція та екологи склали адміністративні протоколи. Тож правоохоронці разом із обласною організацією Українського товариства охорони природи вкотре б'ють на сполох. Наголошують, покупці рідкісних квітів нічим не відрізняються від самих продавців, бо підвищують попит на унікальні рослини. Щорічно, враховуючи те, що черемша – рослина з Червоної книги, ми із юними екологами, зараз з волонтерами охорони природи, вийшли на територію Токарівського лісу і розсаджуємо черемшу, щоб вона мала більше шансів вижити. Через те, що люди виривають і торгують. Екологи та правоохоронці закликають людей не бути байдужими і телефонувати за номером 102 при виявленні фактів торгівлі рослинами, які занесені до Червоної книги України. Далі справа за працівниками міліції, бо за зверненням громадян правоохоронці зобов'язані втрутитися та зупинити торгівлю. За збут рослин штраф становить від 3 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Козацькими маршами та жартівливими народними піснями підіймали бойовий дух прикордонників артисти Сумської філармонії. Щоб підтримати вояків, привезли вокалісти і зібрано власноруч гуманітарну допомогу. Ансамбль народної пісні «Слобожанські барви» відомий далеко за межами України. Нині відкрив безкоштовні гастролі прикордонням, прихопивши на додачу не тільки духовну їжу. Колектив філармонії безпосередньо, кожен, хто міг, принесли з дому якісь консерви, якісь крупи, якісь закатки. Тобто все, що було вдома, хтось приніс там, закупив відповідно в магазинах. Ну і ще було, крім того, нами зібрана і фінансова допомога. Військові запевняють, на кордоні усе під контролем. Риють траншеї, зводять фортифікаційні лінії оборони. Повторення беззбройного протистояння, як на півдні, говорять, не буде. Крим – то окрема історія. В разі вторгнення збройних сил, військових формувань, будемо застосовувати зброю згідно закону України про Державну прикордонну службу України, чинне законодавство. Особовий склад морально готовий. Навіть під час невеличкого концерту прикордонники зі зброєю в руках. Але артистів такий глядач не лякає. Пісень знаємо без ліку, співаємо українською, чеською, польською, російською. Нас розуміють. Секрет дуже простий, бо кожен артист, справжній артист, він співає серцем. Артисти виконують ліричні, народні жартівливі і, звісно, бойові козацькі пісні про славну історію нашого народу. Перші ж куплети розвіють воєнну атмосферу, і люди у мілітарі перетворюються на звичайних усміхнених чоловіків і жінок, що радіють приход весни. Вони сиділи дуже серйозні, напружені, я їх розумію, тому що ми такі теж, але просто наша професія дозволяє нам посміхатися, ми не можемо по-іншому, навіть якщо душа плаче. Вони посміхнулися, і ви знаєте, це нам, артистам, додало ще більшої впевненості, що все в нас буде добре.
Наступний виступ артистів відбудеться 30 березня на 40-ні від дня загибелі Небесної Сотні. У великому концерті «Реквіємі» візьмуть участь камерні колективи філармонії. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Віта і Валя Симиренко, Віталій Бутрим, хокейний клуб «Сумчанка». Імена переможців та призерів громадського рейтингу «Спортивна особистість Сумщини» назвали у Державному університеті. З тими, хто прославляє Україну за її межами, спілкувалась і наша знімальна група. Їм вдалося те, що жодного разу не виходило в українських біатлоністів. У стінах СумДУ вітають героїв Сочинської олімпіади. Усміхнені та щасливі сестри Симиренко разом із тренером позують на камеру та згадують той тріумфальний фініш. Емоції просто переповняли, адреналін бушував і не могли просто повірити, що все-таки у нас у наших шкатулочках буде медаль олімпійська і дещо золота. Як досягти успіху, сестри знають, проте усіх карт не відкривають. Я свої секрети ставлю при собі. Так що знімайте спорт, любіть спорт і у вас все вийде. А от у Віталія Бутрима виходить ставити рекорди в легкій атлетиці. За це студент СумДУ здобуває перше місце у номінації «Кращий спортсмен з олімпійських видів спорту». Я дуже радий, що навчаюся у Сумському державному університеті, і мені дуже приємно, що іменно у цих стінах мені вручають цю нагороду. Це і справді символічно, бо саме студенти СумДУ внесли вагомий вклад у спортивні здобутки області, а 2013-й став для вишу знаковим. 6 учасників зимових олімпійських ігор, більше 20 переможців, призерів Кубків Європи та світу – усе це вихованці Державного університету. Втім, такий успіх студентів не випадковий. Ми себе давно вже і позиціонуємо, і відчуваємо, як не тільки університет в такому ґрунтованому всебічному розумінні, а як університет фізичної культури і спорту розвивається, підтримується 33 види спорту. Тобто наш університет, його матеріальна база, його можливості інфраструктурні, фінансові тощо надають можливість розвиватися самим різним категоріям студентів, для яких спорт є значущим. Підтримувати спорт обіцяють і посадовці. Я вважаю, що нам потрібно зробити і владі головне завдання – створити умови для того, щоб всі, підкреслюю, всі види спорту розвивалися на Сумщині, щоб кожна дитина знайшла своє місце в спорті. Тих, хто вже його знайшов, зустрічають оплесками і квітами. І сподіваються, наступного року приводів пишатися сумськими спортсменами буде ще більше. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. В ніч із суботи на неділю країна переходить на літній час. Тож не забудьте на годину вперед перевести стрілки своїх годинників. На сьогодні ж в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу. Потрібно www.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Залишайтесь АТВ.